російський блакитний кіт. Ця тваринка наділена витонченим красивим тілом. Але головною особливістю, яка виділяє породу серед інших, є блискуча коротка шерсть блакитного кольору з красивим срібним відтінком. Котики цієї породи – добрі слухняні улюбленці свого господаря, але іноді можуть бути впертими. Завдяки своїй дружелюбності ладнають з будь-якими тваринками в домі. Хоча через добрі мисливські інстинкти не упустить можливість побігати за сіренькою мишкою, що завелася на грядці, або пострибати за комахами.